Твердження про те, що Україна готується використати оці так звані брудні бомби в самій же Україні, є, звісно ж, абсолютно абсурдним. І про це вже заявив генеральний секретар Північно-Атлантичного альянсу Ян Столтенберг. Він зауважив, що НАТО насторожує те, що Росія раніше чинила в Сирії і під час бойових дій в Україні. Адже неодноразово Росія спочатку звинувачувала опонентів в намірі вчинити злочин, а потім, власне, вдавалась до цього злочину сама.